Маніпулювання – це спосіб психологічного впливу, спрямований на зміну напряму активності аудиторії, її ідей, думок, поглядів тощо, який лишається непоміченим. Саме такими методами у своїй роботі керуються окремі ЗМІ нашого краю. Нещодавно на одному інформаційному ресурсі з'явилася інформація про те, що, за їхніми словами, той тариф, який вже історично називають «золотим» та «драконівським», насправді не такий і дорогий. З березня мукачівці платять за воду та водовідведення 44 гривні 40 копійок за куб разом із ПДВ. І дійсно, якщо говорити про середні ціни на водопостачання, то згідно опублікованим даним інформаційним ресурсом Мукачево.нет, вартість у різних містах нашої області приблизно однакова. Тарифи коливаються від 40 гривень і до 44. Але на відміну від Мукачева, водоканали у цих містах працюють в умовах ринку. У той час, як Мукачевська громада працює за власними схемами, у яких підприємство «Водоканал», припускаємо, є джерелом списування чи розкрадання державних коштів. Таке припущення виглядає цілком логічним, якщо оцінювати ситуацію, яка роками існує у громаді. Як аргумент, наявність одразу двох водоканалів – КП «Міськводоканал» та ММКП «Мукачівводоканал». Як відомо, ще у 2017 році один з них оголосили збитковим та збанкрутілим підприємством. Та що цікаво, і по сьогодні установа подає звітність у податкову та накопичує заборгованість та свою збитковість. Паралельно із ним працює новий – КП «Міськводоканал». Саме він постійно освоює бюджетні кошти, адже за 7 років більше 255 мільйонів гривень витрачено саме на роботу водоканалу бюджетних коштів з казни міста. Сума чимала, тим паче, що за стільки років якість води суттєво не покращилася, так само, як і не покращилася інфраструктура для подачі питної води людям. За майже 300 мільйонів гривень вже давно можна було встановити мідні труби для постачання води населенню. Натомість мерія не спромоглася навіть встановити пластикові труби для постачання води жителям громади, що у свою чергу значно б мінімізувало втрати у підприємстві. Прикро, що й досі люди скаржаться на те, що якість води незадовільна. Хоча зі своїх кишень поповнюють казну міста і мають право на споживання якісних послуг. Замість того, щоб доцільно використовувати кошти, населення тільки роками слухає про збитковість водоканалу, а зараз ще і змушене слухати переконання у тому, що тариф насправді цілком доступний. Як аргумент того, що водоканал став підприємством, збитковістю якого вдало прикривається влада, є і те, що спочатку жителі громади платять за водопостачання та водовідведення згідно тарифу 44 гривні. А на час війни мер нібито підтримує населення і з бюджету міста буде платити 15 гривень 39 копійок. Тим самим драконівський тариф так і залишається драконівським – 59 гривень 79 копійок. І його повністю сплачуватимуть місцеві жителі, адже навіть ту різницю місто буде покривати із коштів платників податків. Фінансувати водоканал одразу з двох джерел – це не ринок, а тому порівнювати з іншими містами краю чи України тарифи у Мукачеві не можна. Меру міста хочеться нагадати, що громада не оркестр, який грає за нотами, які пише композитор. Громада – це люди, які мають власну думку і більш за все не хочуть бути введеними в оману головою, якого самі свого часу обрали.